цей день, 16 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році майор медичної служби Вашеняк Віталій Петрович. Солдат Долгих Сергій Володимирович. Рядовий міліції Запека Віктор Олександрович. Рядовий міліції Іщенко Андрій Васильович. Солдат Іщенко Олександр Володимирович. Підполковник Каплінський Олександр Валерійович. Солдат Кірічек В'ячеслав Вікторович. Старший сержант міліції Найдьон Олександр Вікторович. Підполковник Рвачов Володимир Ігорович. Підполковник Яжук Микола Петрович. У цей день, у 2016 році, сержант Ходоровський Сергій Леонідович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!